Друзі, вітаю вас! Для того, щоб можна було особисто контролювати різні фізичні процеси, які протікають в електричних колах, а саме струми, напруга і так далі, необхідно навчитись їх вимірювати. І в даному відео ми з вами розглянемо, як правильно вимірювати струм, напругу, спад напруги, електрорушійну силу, чим вони відрізняються між собою або чим вони схожі між собою. І ці дії ми навчимося виконувати за допомогою будь-яких мультиметрів. На прикладі розглянемо 3 мультиметри, які дещо відрізняються між собою. І так, почнемо. І так, друзі, перед нами представлені 3 різні мультиметра, які лише дещо відрізняються між собою, і ці мультиметри не є якимись дорогими. Більш того, думаю, цей мультиметр багатьом знайомий, це найбільш дешевий мультиметр, взагалі, який можна придбати. І найбільш розповсюдженими і основними функціями будь-якого мультиметра це є вимірювання напруги, струму, опору і продзвонки електричних кіл. Зараз випускається дуже широке різноманіття мультиметрів, які часто мають багато додаткових функцій. Але в незалежності від того, який мультиметр, скажімо так, потрапив в ваші руки, навчившись один раз користуватись одним будь-яким мультиметром, ви легко зможете користуватися будь-яким іншим мультиметром. Головне зрозуміти сам принцип. Раніше мультиметри називали тестерами, і раніше дійсно були так називаємо тестери. Це були аналогові вимірювальні прилади з стрілками. Вони і зараз нерідко використовуються електронщиками, особливо попереднього покоління. Дані вимірювальні же прилади частіше називають зараз мультиметрами, хоча ви можете і почути таке слово як тестер. Як говорить само за себе слово мультиметр, воно складається із двох слів: мульти, тобто багато, і метр, тобто вимірювання. І даним приладом можна виконувати багато різних вимірювань. Наприклад, за допомогою даного мультиметра можна виміряти опір, ємність, температуру, коефіцієнт підсилення біполярного транзистора, змінну напругу, постійну та пульсуючу напругу, змінний та постійний і пульсуючий струм, а також виконати продзвонку електричного кола або якогось електронного компоненту. Тому мультиметри часто використовуються не лише для вимірювання конкретної величини, струму, напруги, а також з допомогою їх визначають цілісність деяких електронних компонентів, а також визначають деякі їх параметри. Більш того, вимірювальна величина знаходиться часто в широкому діапазоні. Наприклад, опір можна виміряти від 1 Ом до 200 МГОм даним приладом. Напругу можна виміряти від мілівольт до 1000 вольт стосовно постійного струму. Перш ніж використовувати будь-який мультиметр, необхідно знати наступне, що мультиметр – це вимірювальний пристрій, і як будь-який інший вимірювальний пристрій, він має деяку точність, яка характеризується класом точності приладу, або ж похибкою його при вимірюваннях. І, звісно, чим менше похибка вимірювання, тим більш точний прилад. При розробці та перевірці параметрів окремих електронних пристроїв клас точності має дуже велике значення, проте в переважній більшості випадків класу точності навіть такого найпростішого мультиметру буде більш ніж достатньо. І кожен мультиметр має свій паспорт, в якому вказано: перше, яка похибка вимірів характерна для вимірювальної величини, наприклад, для напруги, для струму. Тобто мультиметр може вимірювати більш точно, наприклад, напругу, а менш точно струм. Більш того, в одному діапазоні вимірів, наприклад, від 200 мВ до 20 вольт, умовно кажучи, мультиметр може більш точно вимірювати напругу, а от зі збільшенням вимірювальної напруги точність вимірів може дещо знижатись. Це завжди можна перевірити паспорті або в даташиті на відповідний мультиметр. І ось паспорт на оцей самий дешевий мультиметр. Проте треба також мати на увазі, що чим більш дешевий прилад, тим не факт, що зазначені тут параметри будуть відповідати дійсності. І ось, наприклад, якщо ми подивимось деякі параметри, ми бачимо range, діапазон, resolution – це розрядність і похибка. Тобто в діапазоні 200 мВ у нас буде, скажімо так, крок або дискретність вимірювання 100 мікровольт, а похибка буде плюс-мінус 0,5%. Далі ми бачимо, якщо ми будемо вимірювати ту ж саму напругу, але вже 1000 вольт,
постійну напругу, то крок у нас буде 1 вольт, а похибка буде плюс-мінус 0,8%. Тобто ми бачимо менше 1% похибка. Майже скрізь. Проте, якщо ми будемо вимірювати змінний струм, то ми бачимо в діапазоні 200 вольт, 750 вольт, при відповідному кроці, скажімо так, похибка буде плюс-мінус 1,2%. Аналогічно ми бачимо для постійного струму, відповідного діапазону, тут 1% похибка, а от коли 10 ампер вимірюємо 2% похибка. Для опору також, в залежності від величини вимірювального опору. Для температури. Коли ще корисним буде враховувати точність вимірювання або похибку мультиметра. Наприклад, ви зупинились на виборі 2, 3 чи 5 мультиметрів і не знаєте, які краще придбати. Тому ви можете в кінцевому випадку порівняти їх за класом точності, тобто за похибкою. І тоді вже, орієнтуючись на ціну і на похибку, ви можете зупинитись на якомусь окремому мультиметрі, який при інших рівних параметрах буде просто більш точно вимірювати напругу, струм, чи опір, чи ємність, наприклад, як додаткова функція мультиметра. Простіше кажучи, якщо похибка вимірів, наприклад, струму одного мультиметра буде 1%, а другого 0,5%, плюс-мінус, то тоді, якщо реальне значення струму в колі буде 100 мА, то 1% це буде похибка 1 мА. І мультиметр може показати або 99 мА, або 101 мА. При похибці 0,5% мультиметр тоді покаже або 99,5 мА, або 100,5 мА. Також часто зараз використовуються мультиметри, які автоматично можуть визначати діапазон вимірювальної величини. Тут ми з вами бачимо, наприклад, якщо поглянемо на напругу, ми можемо перемикач встановити або на 2 вольти, або на 20, або на 200, або на 750 і тим самим вже отримати більш точні показання. А в мультиметрах, які автоматично визначають діапазон вимірювальної величини, вони будуть автоматично підстраюватись під ту величину, яку ми вимірюємо. Якщо ми вимірюємо напругу батарейки, наприклад, її напруга 1,5 вольти, то такі мультиметри автоматично покажуть максимальну точність напруги батарейки. При виконанні вимірів будь-яким із мультиметрів треба дотримуватися лише 3 простих логічних правила. Давайте для більшої конкретики спочатку розглянемо, як виконувати вимірювання ось таким найпростим, найдешевим мультиметром, а потім виконаємо аналогічні вимірювання вже дещо іншими мультиметрами. Перш за все, треба правильно встановити перемикач режиму вимірювання. Наприклад, якщо ми вимірюємо постійну напругу, то сектор для вимірювання постійної напруги. Далі нам необхідно правильно встановити вимірювальні щупи у відповідні роз'єми мультиметра. В даному мультиметрі таких роз'ємів 3, а щупи лише 2. В таких мультиметрах роз'ємів 4. І третє, необхідно правильно виконувати вимірювання вже безпосередньо в електричному колі. В якості прикладу давайте з вами розглянемо, як виміряти напругу акумулятора, таких акумуляторів, літій-іонного акумулятора, мізинчикової батарейки, 9-вольтової крони і 3 послідовно з'єднаних пальчикових батарейок. Почнемо давайте з мізинчикової батарейки. Ми знаємо, що батарейка – це джерело постійної напруги, і її напруга в середньому 1,5 вольти. Тому нам необхідно встановити перемикач вибору режимів вимірювання в сектор для вимірювання постійної напруги, який позначається як DC-V – Direct Current Voltage, тобто напруга постійного струму. І зверніть увагу, тут є декілька положень для встановлення перемикача режимів. Перше, мінімальне, це 200 мВ або 0,2 вольта. Далі 2000 мВ, бачимо буква М, це 2 вольти. Тобто, де у нас встановлені крапки напроти цифр, це максимальна величина напруги, яку ми можемо виміряти, коли ми встановимо перемикач режимів. Тут ми можемо побачити максимум 0,2 вольта, тут максимум 2 вольта, тут 20, 200 і 1000. Більше 1000 вольт ми просто вже не можемо вимірювати. Зверніть увагу, коли я перевів перемикач режимів на 1000 вольт, у нас з'явилась позначка HV, High Voltage, тобто висока напруга. Нас попереджують, що ми будемо вимірювати високу напругу, вже небезпечно для життя. Хоча і 200 вольт також буде небезпечна напруга.
Давайте поки що перемикач поставимо на відмітці 20 вольт. Далі, тепер поглянемо на роз'єми. Зверніть увагу, на будь-якому мультиметрі завжди буде роз'єм з надписом COM. І біля нього буде такий значок заземлення. COM – це перші літери слова common, що перекладається як загальний. Тобто це у нас загальний провід. І будь-які вимірювання ми виконуємо, встановлюючи один із щупів в роз'єм COM. Як правило, це буде у нас щуп чорного кольору. Встановлюємо його. Тепер візьмемо вимірювальний щуп червоного кольору. Нас цікавить той роз'єм, біля якого буде проставлена буква V, скорочено від voltage, тому що ми з вами будемо вимірювати напругу. І ми бачимо, зверніть увагу, тут є застереження, що максимальна напруга для змінного струму 750 вольт. VAC, Alternating Current, тобто змінний струм, або ж напруга змінного струму, і 1000 вольт VDC, Voltage Direct Current. Тут просто позначено DCV, да, і ACV. Цей роз'єм використовується для вимірювання постійного струму. Для даного мультиметра, зверніть увагу, він не може тут вимірювати змінний струм, але на цьому ми далі зупинимося. Тобто постійний струм максимум 10 ампер, починаючи від 200 мА. Тому ми беремо і встановлюємо сюди щуп червоного кольору. Таким чином ми вже можемо вимірювати напругу. Давайте візьмемо мізинчикову батарейку. Якщо ми поглянемо на корпус батарейки, то ми побачимо, що зі сторони додатнього полюсу буде плюс, а зі сторони мінуса у нас буде мінус. Тому ми щупом чорного кольору дотикаємось до мінуса, а червоного до плюса. І ми бачимо напруга батарейки 1,58 вольта. Тобто у нас батарейка нова. У нової батарейки напруга навіть може бути 1,65 вольта. Тепер давайте виміряємо напругу ось цього акумулятора. Аналогічно. Мінус на мінус, плюс на плюс. Ми бачимо 1,3 вольта. Номінальна напруга цього акумулятору 1,2 вольта. Тому у нас цей акумулятор повністю заряджений. Такий самий акумулятор, бачимо, 1,28 вольта. Тепер крону, та що на 9 вольт. Бачимо, зі сторони мінуса у нас мінус відповідного полюса. Плюс у нас буде ось цей контакт, а мінус ось цей. І ми бачимо 9,5 вольт. Тобто крона у нас також нова. Зверніть увагу, якщо ми поміняємо щупи місцями, то ми побачимо ту саму напругу, але зі знаком мінус. Аналогічно ми побачимо напругу зі знаком мінус, якщо ми червоний щуп поставимо замість чорного, а чорний замість червоного. Якщо ми поміняємо щупи місцями, то, як ми бачимо, це ні на що не повпливає ні на вимірювальне коло, або ні на вимірювальний елемент, тобто крону чи батарейку, а також не повпливає ніяк, не пошкодить мультиметр. Тому, якщо ми побачили знак мінус, ми просто міняємо щупи місцями і все. Тоді ми побачимо додатне значення. Справа в тому, що напруга у нас може мати як додатнє, так і від'ємне значення, тому мультиметр повинен вміти вимірювати як і додатню, так і від'ємну напругу. Тепер давайте виміряємо 3 послідовно з'єднаних пальчикові батарейки. Ми бачимо напругу їх 4,79 вольта. Літій-іонний акумулятор. Бачимо його напруга 4,16 вольта. І тепер акумулятор на 12 вольт. Бачимо його напруга 12,41 вольта. Також зверніть увагу на такий момент. Наприклад, якщо ми захочемо більш точно визначити напругу або пальчикової батарейки, або мізинчикової, або такого акумулятора на 1,2 вольта, то якщо ми вимірюємо, коли у нас перемикач знаходиться на відмітці 20 вольт, ми бачимо дві цифри після крапки 1,31 вольта. Проте ми можемо більш точно визначити напругу, перемістивши рукоятку на максимальне вимірювання напруги 2000 мВ або 2 вольти. Вимірюємо і бачимо, тепер зверніть увагу, показання в мілівольтах. 1316 мВ або ж 1,316 тисячних вольта. Якщо ми, наприклад, не знаємо, яка у нас там напруга, ми можемо навіть і 1000 вольт поставити. Але що ми тоді побачимо з вами? Бачимо, у нас якісь там 0,087 вольт, тобто незрозумілі показники взагалі. На 200 вольт перемикаємо.
бачимо 1,3 вольти, да, так, приблизне, да, значення. На 20 вольт ми вже з вами тут були. Бачимо 1,3 да, вольти. Тут ми з вами бачили максимальне, скажімо, точне показання в мілівольтах 1314 мілівольт. Якщо встановити перемикач на 200 мілівольт, то тоді ми з вами вже не побачимо напругу батарейки. Ми бачимо, да, у нас 0. Буває тут одиничка відобразиться. До речі, якраз ми і бачимо недоліки цього мультиметру зараз. Десь у нас поганий контакт щупів, щупами поганої якості комплектується відповідний мультиметр. І десь там може відсутній бути контакт, чи ще щось, чи тут може щось працювати нестабільно. Тому таким мультиметром я користуюсь, коли треба показати, як користуватись мультиметром. На практиці я користуюсь, да, більш зручними, більш, скажімо, надійними мультиметрами. Тепер давайте виконаємо наступний дослід. Візьмемо два резистори по 1 кОм, тобто по 1000 Ом, і два якихось світлодіоди. Зараз я не буду приводити обґрунтування вибору світлодіодів, резисторів і так далі. Це дуже детально розглянуто далі в наступних відео. Зараз просто навіть не використовуючи зручну макетну плату, бо в наступному занятті ми з вами також детально розглянемо, як вибрати макетну плату, як її користуватись і так далі. А зараз ми уявимо, що у нас цього немає. Тоді ми беремо світлодіод. У нових світлодіодів більш довгий вивод – це анод, або, простіше кажучи, плюс. І можемо до нього ось так накрутити резистор на 1 кОм, а далі це все приєднати до 12-вольтового акумулятора. І ми бачимо, у нас в даному випадку світлодіод синього кольору. Тепер давайте виміряємо напругу на світлодіоді. Напруга вимірюється паралельно того елементу, до якого ми хочемо визначити напругу. Давайте на резисторі виміряємо напругу. Бачимо 9,81 вольта. А на світлодіоді 2,86 вольта. Тобто, якщо ми хочемо виміряти напругу десь в колі, ми паралельно підключаємось до вимірювального елементу або до вимірювальної ділянки кола. Ось бачимо, у нас загальна напруга, да, напруга на світлодіоді і напруга на резисторі. Тепер давайте іншу пару світлодіодів, також знайдемо більш довгий вивід, ось він у нас. І також візьмемо резистор на 1 кОм. І виконаємо аналогічні дії. Бачимо, це у нас світлодіод червоного кольору. Вимірюємо знову напругу на резисторі. У нас 10,62 вольта, а на світлодіоді зі знаком мінус у нас напруга. Міняємо щупи. І бачимо, на світлодіоді 2,2 вольта. Тобто спад напруги на світлодіоді червоного кольору буде менший, ніж на світлодіодах синього кольору. Ці питання детально ми також далі розглянемо. І зверніть увагу, зараз я вжив такий термін, як спад напруги. І дійсно, можуть казати або просто напруга на резисторі, або спад напруги на резисторі, або напруга на світлодіоді, або спад напруги на світлодіоді. Частіше просто кажуть, так, напруга на якомусь компоненті, але якщо ви будете зустрічати термін спад напруги, то це те ж саме. Просто спад напруги нам про що каже? Що це у нас, дивіться, повна напруга 10 вольт. І скільки напруги, да, від джерела живлення знижається ось на резисторі. 10,6 вольта. Скільки спадає напруги, да? Спад. Тому і кажуть, спад напруги. Від загальної, да, напруги. Тут скільки у нас, да, спад напруги на світлодіоді. Скільки у нас впало, да, напруги від загальної напруги акумулятора або будь-якого іншого джерела живлення. Аналогічно ми можемо з вами лампу розжарювання підключити. Бачимо, вона у нас світиться. І в даному випадку, да, ми вимірюємо лише напругу одночасно і на акумуляторі, і на лампі розжарювання. Це буде одна і та сама напруга. Також зверніть увагу на такий нюанс. В середовищі електронщиків, електриків, якщо треба якось відокремити одні показання від інших, наприклад, сказати напруга акумулятора, да, і там спад напруги на якомусь елементі. Або, коли кажуть, електрорушійна сила акумулятора. Як ми можемо визначити електрорушійну силу акумулятора? Для цього нам достатньо роз'єднати коло. Ось так.
В такому випадку без навантаження ми зараз з вами вимірюємо електрорушійну силу РС акумулятора. Хоча так мало хто каже на практиці, просто кажуть напруга акумулятора і все. Але дивіться, і так у нас тоді буде напруга акумулятора, проте вона зараз 12,63 вольта. І коли ми підключили навантаження у вигляді лампи, у нас також ми зараз вимірюємо не що інше, як напругу акумулятора. Проте вона вже зараз у нас 12,37-38 вольта. Нижче порівняні з тим показанням без навантаження, ось ми бачимо. Тому цю напругу, щоб відокремити від тієї напруги, яка буде під навантаженням акумулятора, просто кажуть тоді електрорушійна сила акумулятора. Коли ми підключили навантаження, це у нас напруга акумулятора. Але ніхто не каже електрорушійна сила батарейки. Всі кажуть напруга батарейки 1,5 вольти. До речі, зверніть увагу, чому кажуть 1,5 вольти, хоча ми бачимо тут напруга дещо вища, 1,57 вольта. Якраз при підключенні навантаженні ми десь отримуємо 1,5 вольти напруги. Тобто напруга елемента дещо знизиться за рахунок наявності внутрішнього опору джерела живлення. Ці питання ми також далі детально розглянемо. Що таке внутрішній опір, як він впливає взагалі на електричне коло, чому у нас без навантаження напруга вища, ніж під навантаженням одного і того ж акумулятору чи батарейки. Зараз наша задача лише навчитись вимірювати напругу і струм. Тепер давайте розглянемо, як вимірювати електричний струм або силу струму в електричному колі. Для цього перемикач вибору режимів вимірювання необхідно встановити в сектор для вимірювання струму, звісно. І ми бачимо ось наш сектор DC-A, Direct Current A, ампери. І бачимо, у нас тут є знову декілька позицій. 2000 мікроампер, зверніть увагу, тут у нас було міліампери, а тут мікроампери, тобто в 1000 разів менше. Тому 2000 мікроампер – це буде 2 міліампери. Далі 20 міліампер, 200 міліампер і 10 ампер вже. Давайте поки що перемикач режимів залишимо на позначці 200 міліампер. Які наші подальші дії? Тепер нам необхідно, якщо ми користувалися ось таким мультиметром, перемістити щуп в інший роз'єм. Проте в даному мультиметрі, зверніть увагу, у нас цьому ж роз'єму відповідає вимірювання і напруги, і знака мега опору, і міліамперів. Міліамперів – це якраз до 200 міліампер. Якщо у нас буде струм більше, то нам необхідно переставити щуп ось в цей роз'єм. Якщо ми цього не зробимо, і у нас щуп залишиться в цьому роз'ємі, а струм буде, наприклад, пів ампера, 500 міліампер, то у нас просто згорить запобіжник мультиметра. Тоді нам необхідно буде розібрати мультиметр і замінити запобіжник. Залишаємо перемикач режимів на 200 міліампер, а щупи так, як і при вимірюванні напруги. Давайте знову візьмемо акумулятор на 12 вольт. Знову давайте візьмемо резистор і світлодіод. І тепер дуже важливий момент. При вимірюванні струму необхідно розмикати електричне коло і послідовно з вимірювальним колом вимірювати струм. В протилежному випадку, якщо ми будемо це робити паралельно, то ми зробимо коротке замикання. В режимі вимірювання струму мультиметр представляє собою дуже низький опір, щоб не впливати відповідно на струм, бо ми струм вимірюємо послідовно в колі. В режимі же вимірювання напруги у нас навпаки. Мультиметр представляє собою великий опір. І нам не страшно, як ми підключимо тоді щупи або послідовно коло, або паралельно, якщо ми працюємо в режимі вимірювання напруги. А от в режимі струму ми так робити не можемо. Тому треба бути дуже пильними при вимірюванні струму. Необхідно, щоб ми паралельно не підключились до якогось елементу кола або паралельно до батарейки. В протилежному випадку ми зробимо коротке замикання і у нас вигорить запобіжник. Або якщо у нас буде більш складна електрична схема, ми можемо навіть щось там пошкодити, якісь компоненти. І так, ми розімкнули з вами
коло. Давайте ось так. Тепер підключаємось до світлодіода у розрив, да, між мінусом акумулятора і світлодіодом. І ми бачимо, у нас струм 9,8 мА. Для більш точних показань ми можемо перевести рукоятку на 20 мА, бо ми щойно з вами так впевнились, що струм менше 20 мА. Вимірюємо і бачимо 9,56 мА. Тепер давайте візьмемо іншу пару. Ось цю. Там, де у нас червоний світлодіод. Також розмикаємо коло і вимірюємо струм. Бачимо, тут струм у нас дещо більший, 10,3 мА, тому що спад напруги у нас на діоді буде менший, а відповідно струм буде більший, оскільки у нас опори однакові. Проте закони Ома, Кірхофа і все, що нам необхідно для подальшого вивчення електроніки, ми дуже детально розглянемо майже відразу в наступних відео. Тепер зверніть увагу на такий момент. Коли ми будемо вимірювати струм лампи розжарювання, то цей струм буде перевищувати 200 мА. І якщо ми зараз будемо вимірювати струм, то ми просто пошкодимо наш мультиметр. Тобто спрацює запобіжник, він згорить. Тому, які наші подальші дії? Беремо, переставляємо щуп червоного кольору в цей роз'єм, де вказано 10 А. І зверніть увагу, тут є деякі підсказки. Вказано, що 10 А максимальний, да? І вказано ще unfused, тобто немає запобіжника. Якщо у нас буде струм більший 10 А, то у нас просто вигорить повністю мультиметр. Тому треба бути пильними. Далі перемикач переводимо на 10 А. Тепер у нас все готово. Беремо щупи, одним щупом дотикаємося до клеми мінуса, а цим до плюса. І ми бачимо, у нас струм 0,41 А, тобто 410 мА. Таким чином ми можемо вимірювати струм. Зверніть увагу, є більш зручні щупи, коли нам необхідно виконати якісь окремі вимірювання. Наприклад, ось щупи є з крокодилами або із такими фіксаторами. Щоб ми руками не утримували вимірювальне коло, ми можемо дотикатись ось крокодилами. Давайте, до речі, використаємо один такий щуп, да? Ось так. Встановлюємо. І один ось такий щуп. Хоча в мене є пара і таких щупів, але в якості навчальних цілей. Тепер ми крокодилом замикаємось мінус і аналогічно цим фіксатором до плюса. І таким чином у нас вже вільні руки, так? І ми можемо десь ще щось робити, спостерігати, щось поправляти в схемі і так далі. Бачимо 0,41 А. І тепер давайте підключимо ось таку світлодіодну стрічку знову до 12-вольтового акумулятору. Зафіксуємо плюс, подивимось, наприклад, скільки споживає струму відповідна частина світлодіодної стрічки. Далі мінус ми залишаємо на мінусовій клемі акумулятора і під'єднуємо в розрив кола плюс. Бачимо, у нас світлодіодна стрічка, да, білого кольору. І струм, зверніть увагу, 1,1 А. Ось тільки споживає дана світлодіодна стрічка. Це лише частина світлодіодної стрічки. Якщо ми поглянемо, да, то бачимо, вона обрізана. Розмикаємо коло і зверніть увагу на такий момент. Коли ми, скажімо так, покористувались мультиметром, в даному випадку цей мультиметр нам необхідно вимкнути, так, щоб батарейка не розряджалась. А ось інші мультиметри, вони вимикаються кнопкою, і там, де у нас знаходився перемикач режимів, коли ми вимірювали останній раз, то так він і залишиться. І коли ми вимірювали струм, а потім нам необхідно виміряти напругу, і ми забудемо, да, переставити щупи місцями, а напругу ми частіше вимірюємо, ніж струм, то тоді ми зробимо, да, відповідне коротке замикання. Тому після того, як ми зробили вимірювання струму, для себе я застосовую таке правило, коли я виміряв струм і вже не буду вимірювати струм, то я просто тоді переставляю щупи для вимірювання напруги і перемикач перевожу в сектор вимірювання напруги. В цьому режимі у нас мультиметр, як я вже казав, представляє собою високий опір, і тому ми не пошкодимо ні схему, ні мультиметр, ні якийсь елемент живлення, ні будь-що.
Тепер давайте розглянемо, як користуватися таким мультиметром. Давайте візьмемо два щупа ось такими накінечниками з фіксаторами, щоб у нас були більш вільні руки. Бачимо також, є ком, встановлюємо сюди щуп. І спочатку так будемо вимірювати напругу. І бачимо, також є роз'єм з літерою V. В цей роз'єм ми будемо встановлювати щуп, також якщо ми будемо вимірювати опір і виконувати продзвонку. Да? Встановлюємо сюди щуп. І далі тепер переводимо рукоятку режимів виміру. Давайте з вами виміряємо напругу даного акумулятора. Тоді встановлюємо на позначку 20 вольт. Зверніть увагу, даний сектор для вимірювання напруги позначений літерою V, voltage, і двома лініями. Одна у нас горизонтальна непреривна і пунктирна. Непреривна лінія характеризує постійну напругу, а пунктирна показує, що ми можемо вимірювати пульсуючу напругу, тобто напругу після випрямлення. Аналогічно зверніть увагу і для вимірювання струму. Ампери, горизонтальна лінія і пунктирна лінія. Давайте почнемо з напруги. Включаємо мультиметр, особливості цього мультиметра. Тут відразу є такі підсказки. Ці кола позначають ось ці роз'єми. 1, 2, 3, 4, так? 1, 2, 3, 4. І в даному випадку, в залежності від того, де в нас встановлений перемикач режимів, у нас є підсказка, куди необхідно вставити щупи. Ми вимірюємо напругу, і у нас все співпадає, так? Бачимо цими чорними крапками, показано, де в нас повинні бути встановлені щупи. Якщо ми будемо вимірювати струм в діапазоні, наприклад, до 200 мА, давайте виконаємо перемикання рукоятки ось на 200 мА, то ми бачимо, у нас підсказка, що треба щуп вже переставити ось сюди. Бувають от такі підсказки, але давайте повернемо так, як все має бути для вимірювання напруги 12 вольт. І підключаємось. В даному випадку такими затискачами не дуже зручно користуватись. Було б крокодилами, більш зручніше. Бачимо 12,17 вольта. Ми дещо розрядили акумулятор ось таким струмом 1 А, коли підключалися та діодну стрічку. Бо до цього, пам'ятаєте, у нас було 12,41 вольта. Аналогічно все стосується діапазонів вимірювання. Тут у нас 200 мВ, і далі 2 вольта, 20 і до 1000 вольт. Тепер давайте виміряємо струм. Спочатку якоїсь пари світлодіодів. Ось, наприклад, цієї. Це у нас синього кольору. Для цього нам необхідно перевести перемикач режимів на позначку 20 мА. Ось сюди. Бо ми вже з вами вимірювали, цей струм там менше 20 мА. Якщо ми з вами не знаємо, який струм в колі взагалі, то тоді ми встановлюємо діапазон вимірювання струму на максимальний струм, на 20 А, наприклад. І тоді вже будемо дивитися в залежності від того, що нам покаже мультиметр. Якщо у нас буде струм менше 200 мА, то ми будемо тоді перемикач режиму встановлювати на 200 мА, чи на 20, чи на 2, і відповідно переставляти щуп. Знову бачимо, що у нас і підсказка тут засвітилася, і ми тепер переставляємо щуп. На цьому мультиметрі такого робити не потрібно було, якщо ми вимірювали струм до 200 мА. Тепер давайте виміряємо струм, який у нас споживає світлодіод. Бачимо, струм у нас 9,48 мА. Також зверніть увагу, є в даному мультиметрі кнопка Hold, утримання. Якщо нам десь незручно виконувати виміри, десь там у нас проходить електричне коло, тоді ми щупи поставили відповідно нам вимірювальне місце. І далі натискаємо кнопку Hold. Натиснули, далі ми вже прибираємо щупи, от як зараз прибрали. І бачимо, показання в нас не зникають. І ми тоді вже можемо більш в зручній для нас ситуації розглядіти, який там струм, напруга чи ще якийсь вимірювальний параметр. Якщо у нас буде струм більше 200 мА, ми знаємо, то тоді ми переставляємо перемикач режимів на 20 А. Тільки не забуваємо натискати кнопку Hold, щоб у нас пропав попередній надпис. Коли ми натиснули Hold, у нас засвітилась літера H. Натиснули, пропала літера H. Тобто вийшли з режиму Hold. І далі, зверніть увагу, у нас знову ми бачимо підсказка для вимірювання амперів. Нам необхідно щуп переставити в наступний роз'єм. Ось тепер давайте виміряємо
струм цієї світлодіодної стрічки. Чорний щуп на мінус і червоний до вільного кінця світлодіодної стрічки. І бачимо, струм у нас вже дещо менший. До цього був 1 А, а тепер 930 мА, бо дещо розряджений вже акумулятор. Розімкнемо тепер коло. І подивимось на деякі надписи біля роз'ємів мультиметру. Зверніть увагу, у нас показано, що коли ми вставили так щуп у відповідний роз'єм, ми можемо виміряти максимальний струм 20 А, але виконувати такі вимірювання при струмі 20 А, не пів ампера, чи 1 А, а саме 20 А, або майже 20 А, не більше 10 секунд, максимум 10 секунд. І далі це можна повторювати кожні 15 хвилин. Тобто при такому струмі дуже сильно будуть нагріватися всередині елементи мультиметра, і для того, щоб ми не спалили ці елементи, струм повинен протікати не більше 10 секунд, і тоді ще дати 15 хвилин на охолодження мультиметру, відповідно того кола, вимірювального всередині мультиметра, і можна виконувати повторне вимірювання. І зверніть увагу, тут вказано unfused. Це означає, що у даного мультиметра відсутній запобіжник на 20 А. Тобто, якщо ми перетримаємо більше 10 секунд при такому струмі 20 А, то у нас знову ж вигорять якісь елементи мультиметра, і він вже буде непридатний для подальших вимірювання, як мінімум, струму, а може і взагалі. Якщо ми вимірюємо струм до 200 мА, бачимо, 200 мА максимальний струм, у нас показано fused, тобто використовується запобіжник. І якщо у нас буде струм більше, у нас просто згорить запобіжник, і ми можемо його замінити. І тепер давайте подивимось на особливості останнього мультиметра. Також бачимо 4 роз'єми, також роз'єм COM, також для вимірювання напруги, зверніть увагу, для вимірювання міліампер, і вказано, що максимальний струм 200 мА fused, тобто захищений, тобто мультиметр має запобіжник на 200 мА. І далі 20 А, також fused, ми бачимо, також вказано не більше 10 секунд, як і на попередньому мультиметрі, можна виконувати вимірювання струму 20 А. Але даний мультиметр захищений, при вимірюванні такого струму fused. Всередині нього встановлено 2 запобіжники. Один на 200 мА, а другий на 20 А. Тому, скажімо так, більш надійний такий мультиметр. Якщо ми перевищимо струм, у нас просто згорить запобіжник, ми його замінили і можемо далі працювати. Таким мультиметром ми вже не зможемо працювати. І таким не зможемо. Також є кнопка Hold, включається він кнопкою Power, як і попередній мультиметр. Також кнопка Power. І тут у нас Power. Також тут є підсвітка, бачимо BL. Зверніть увагу на особливості даного мультиметра. Ми бачимо поруч з літерою V, що характеризує вимірювання напруги, 3 лінії. Горизонтальна, ми знаємо, це вже характеризує постійну напругу, пунктирна – пульсуючу напругу, також можна її віднести стосовно вимірювань до постійної напруги. І хвиляста лінія характеризує змінну напругу. Тобто, яку б ми напругу не вимірювали, нам необхідно перемикач режимів встановити у цей сектор. Аналогічно і для струму, зверніть увагу. Також в даному секторі ми можемо вимірювати струм постійний і змінний. Якщо більш точніше сказати, то постійний, пульсуючий та змінний. Але перемикання між вимірюванням постійного та змінного струму відбувається кнопкою DC-AC, Direct Current, Alternating Current, постійний струм, змінний струм. Натискаємо кнопку, коли ми натиснули, у нас засвічується на дисплеї AC. Тобто зараз ми можемо вимірювати змінний струм. Якщо нам треба виміряти постійний струм, ми натискаємо ще раз кнопку, і у нас просто пропадає надпис AC. Ось і все. Давайте знову виміряємо швиденько напругу цього акумулятора. Для цього чорний щуп встановлюємо в COM, червоний в роз'єм з надписом V, і рукоятку встановлюємо на 20 вольт. Вимірюємо напругу, бачимо 12,26 вольта. Аналогічно можемо виміряти напругу на світлодіоді синього кольору. Бачимо 2,81 вольта. Тепер стосовно струму. Давайте відразу виміряємо струм світлодіодної стрічки, а там у нас порядка 1 амперу. Тоді ми
Переставляємо перемикач режимів на 20 А. І червоний щуп переставляємо в роз'єм 20 А. Підключаємо світодіодну стрічку і вимірюємо струм в розриві кола. Бачимо струм 920 мА або 0,92 А. І світодіодна стрічка так у нас світиться. Тепер зверніть увагу на такий момент. Давайте для прикладу візьмемо пальчикову, мізинчикову батарейку і крону. Якщо ми залишимо все так в режимі вимірювання струму, і дивіться, захочемо виміряти напругу, то ми насправді зробимо коротке замикання джерела живлення, в даному випадку мізинчикову батарейку. Але я зараз не боюсь зробити тут коротке замикання, бо струм така батарейка видасть відносно невеликий. Ось дивіться, замикаю і бачимо струм 3,3 ампера. Так довго тримати не треба, бо ми швидко розрядимо наш акумулятор або батарейку. Бачимо, що така мізинчикова батарейка може видати максимальний струм 3,3 ампера. Якщо ми візьмемо пальчикову батарейку, замикаємо, бачимо 5 ампер. Також швиденько розмикаємо. Така батарейка, так. Крона, здавалось би, її напруга 9 вольт повинна видати більший струм, проте за рахунок більш високого внутрішнього опору, а це питання ми далі з вами детально розглянемо, у нас, відповідно, крона дасть менший струм. Короткочасно перевіряємо, бачимо 1,3 ампера. Тобто крона нам видає струм майже втричі менше, ніж мізинчикова батарейка. Але, що я не раджу взагалі робити, так поступати з літій-іонним акумулятором. Бо якщо ми зробимо таке коротке замикання, він видасть струм більше 20 А, скоріш за все, в залежності від літій-іонного акумулятору. І у нас просто згорить запобіжник мультиметра. А ще більш не рекомендую це робити, ось з такими акумуляторами, більш, скажімо так, потужними, більшої ємності. Бо буде струм протікати також більше 20 А. І взагалі не раджу робити, це навіть небезпечно, при вимірюванні напруги акумулятора автомобільного. Якщо ми вдруг захочемо виміряти його струм, то там струми ми знаємо так за сотні ампер. Тому я й рекомендую бути дуже пильними при вимірюванні струму. От зверніть увагу, зараз я виміряв струм, вимкнув мультиметр і так все залишив. А далі, наприклад, мені треба виміряти швидко напругу ось цього акумулятора, так, потужного. Я включив і думаю, зараз виміряю. І якщо я так зроблю, в мене буде коротке замикання акумулятора і буде струм дуже великий, і пошкодиться або запобіжник, якщо нормальний мультиметр, як цей, або як інші мультиметри, там всередині мультиметра щось вигорить. Ну що ж, друзі, на цьому ми закінчимо дане відео. Я дуже сподіваюся, що ми навчились вимірювати струм і напругу і знаємо, як поводити себе так з вимірюванням струму, а точніше, як поводитись з мультиметром. Також ми з вами розглянули, що собою представляє спад напруги відносно вимірювання, і РС, електрорушійна сила, джерела живлення, тобто коли ми вимірюємо напругу джерела живлення у відсутності навантаження. До зустрічі в наступному відео.